Знайомтесь, Юрій Літвиненко, кандидат фізико-математичних наук, фотограф Одеського оперного театру та прикордонної ескадрильї, а ще майстер екстремальної фотозйомки, плоди якої і втілились в унікальну експозицію з назвою «Піднебесна Україна». Знімаю лошадей, знімаю підводні зйомки, займаюся. Ну, опять, портрети є, речі, які робиш для душі, це гораздо складніше. Моє улюблене заняття – знімати творчих людей. Пан Юрій розповідає, на світлинах показав своє бачення України, аби довести. За неймовірними пейзажами не треба їхати кудись, приміром, до Китаю, в піднебесну країну, бо вона є тут, своя. Що таке художня фотографія? Є картинка поля. Я придумую свою реальність, я розказую, це мої фантазії, це мої образи. Другий чоловік бачить по-другому, почувствовать. Як я бачу, чому я знімаю, чому я показую. Роботи Юрія Литвиненка потрібно не просто споглядати, а й уважно читати надписи під фото, бо його світлини не просто гарні картинки. Усі вони сповнені символізмом та асоціаціями автора, котрому вдається створити зовсім іншу реальність. Саме оцим незвичним поданням ракурсу і саме оцими назвами і коментарями. Ну, побачите, до прикладу, в цій роботі динозавра, подивіться. Диплодок з тою шиєю – це унікально дійсно. Багато дуже образів різних, і графічних, і пошук кадрування цікаве, коли незвичайні композиційні рішення. Перевернуто, здавалось би, догори фотографія, а вона саме так і інакше не може виглядати. В Лататі фотохудожник бачить акулу, у виноградниках – нотний лист, у спаленому полі – розгорнуту книгу. А ось цей пейзаж, якщо придивитись, перетворюється на крокодила. Мінімум фотошопу, максимум фантазії – ось секрет вдалої світлини. Одеса – куяльник, динозавра робота називається. Такий динозавр – диплодок і де-то жираф. Значить, тут видно сооружение. Куяльник – це у нас грязь, це у нас вода, то, що для здоров'я. У куяльника останні несколько лет были очень сильные проблемы. Это таких уже водоемов осталось мало, он как вымирающий динозавр. То есть у него очень из-за того, что сильно в последнее время жарко, сильно вода испаряется, куяльник стал испаряться. Этот снимок сделан весной, когда было воды много. Значит, уже летом, осенью это все меняется. Эти динозавры превращаются в другие фигуры. Пытается куяльник спасти. То есть есть возможность, что этот динозавр останется как бы жить, да. Задля влучного кадру Літвиненку доводиться буквально звисати з вертольота, котрий летить на шаленій швидкості. А щоб фотографія вийшла високохудожньою, потрібно знати ще й географічні особливості місцини. Та результат вартий таких зусиль. Піднебесна Україна не залишить вас байдужими. Побачити роботи можна протягом місяця у музеї-студії фотомистецтва. Надія Куриляк, Максим Захарченко для інформаційного випуску.